нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму дай, церквам Твоїм, священникам, і славу, подяку і поклоніння висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас. І на даті чоловіколюбство, завжди, нині і повсякчас. І на... Боже Вседержителю, Боже Отців наших, Ти сказав через Твій обраний сосуд апостола Павла, що все створене є добре і ніщо не відкидається, якщо освячується Божественним Твоїм словом і молитвами. Нині смиренно молимось Тобі, милостиво зглянься на молитву нашу, нагороди небесної Твоєї благодаті і дари прощення гріхів, і чини їх причасниками Твого небесного царства, бо Ти єси Бог милості щедрот, і Тобі славу воссилає. Найбільших жертводавців, які долучилися цільове, по цільовому. Дюк і Петро Перетлюк, модель Експо. Я дякую за свято семисвічника, і тому ми доручаємо зробити. Допомагайте. Thank you.
Паскевичів, родині Гнатюк, родині Шиляєвих, родині Пилипюк, всім. Родині Іванівщини, всім жертводавцям, парафіянам, храму нашого. Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте вітати вас сьогодні усіх з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми напередодні величного християнського свята, напередодні дня народження Ісуса Христа. Дня Великого, який прийшов у світ, щоби, даруючи людям життя вічне, найбільше, що Господь зробив для нас в цей момент 2000-річної минувшої історії, це від своєї великої любові прийняв на себе тіло людське, а на хресті постраждав заради того, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті. Ми, згадуючи Ісуса Христа, згадуємо час появу самої людини, появу наших прабатьків Адама і Єви. І цей час, коли творився світ, ми називаємо великими днями творіння світу. Або, як сказав про це Василій Великий, шестиднев. Шість днів Господь творив всі справи, а в сьомий день почив відділ своїх. Сакраментальна символіка цифр, яка існує в церкві, носить в собі цифру сім. Сім днів творіння. Ми говоримо про сім днів, які є в тижні. Ми багато інших можемо привести прикладів, але на ознаку цих сіми днів Древня Церква, Старозаповідня Церква вшановувала кожен із них. І тому світильник, який стояв на жертвеннику, його і називали семисвічник. І до сьогодні священнослужитель, починаючи вечірнє богослужіння, вичитує сім молитов на запалення окремого
світильника. Ми сьогодні маємо унікальну можливість бачити велич оцього підсвічника, який вже ввечері ви його важко вам буде бачити, тому що все те знаходиться в вівтарі. І не всі міряни можуть бачити все, що знаходиться в вівтарі. Ці богослужбові речі, предмети, якими священнослужитель користується під час богослужіння. Але сьогодні ми вам привідкриваємо те, що знаходиться там. Один із предметів, священних предметів, який називається семисвічник. По мірі можливості ми оновлюємо наш храм, і вівтарна частина, яку ми рік тому позолотили, ви частково її бачите, частково не бачите. Але сьогодні, привідкриваючи, щоб всією громадою, богослужіння звершує не лише сам священнослужитель, а священнослужитель при участі людей. І ми всі творимо молитву. І ви підсилюєте молитву священника, який стоїть перед престолом. Тому що Господь говорить, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Не говориться про одного священника, а двоє і троє. Але очолюється священнослужитель. Як особлива ознака в Старому Заповіті, архієрей один раз в рік входив в святеє святих, тобто в вівтар, підготовлюючись до цього, щоб запалити світильник, покадити, принести жертву за людей. І багато речей, які сьогодні використовуються в храмі, чи це навіть одежі, в яких я стою з дзвінками, вони мають своє певне значення. Чи цей світильник, який ми зараз бачимо. Тому я сьогодні хочу подякувати усім вам, парафіянам нашого кафедрального собору, які своєю жертовністю дають можливість оновлювати храм, будувати. Я дякую всім, хто цементом, цеглою, краном, іншими речами допомагає нам облаштовувати нашу територію. Хто цільовими коштами, хто по краплинці своєї жертовності дає можливість бачити наш храм в величі, в красі, щоб ця зовнішнє благоліпіє надихало нас до молитви, сконцентровувало нас в молитві. Тому що все, що ми робимо, ми це посвячуємо Богу. Дар нашої жертовності, дар нашої любові. І я бажаю, щоб милосердний Господь жертовність кожної людини приймав. Бо не кожна жертва, яку ти хочеш дати, Господь приймає. А жертва, яка дана щирим серцем, як повчає Святе Письмо, якщо ти приніс дар до вівтаря, але не помирився своїм ближнім, залиши свій дар, прийди додому, помирися з ним, а потім прийди до храму і принеси свій дар. Лише тоді Господь, чистим, бачачи твоє чисте серце, прийме твій дар. Тому я бажаю, щоб дари кожного Господь приймав постійно. Я дякую всім вам, хто долучається і допомагає нам у наших церковних справах. Але сьогодні ми маємо причину запалити семисвічник від Вифлеємського вогню. І тому я закликаю всіх вас створити молитву на освячення того семисвічника. І запалити, щоб цей світильник, подібно до свічі, якої ми ставимо на підсвічник, завжди світив перед Богом. За нас, за наші справи, за наше побажання щасливого майбутнього бути усім причасниками Царства Небесного. Милосердний Господь хай благословить усіх вас, жертводавців цього храму, своїм благословенням і старицею вам поверне ті затрати, які ви складаєте. Щоб ви завжди належали до тих, хто роздає, і ніколи не належали до тих, хто просить.
Хай милосердний Господь вам в цьому допомагає і благословляє.